Артистку Юлію Саніну без макіяжу не впізнають навіть організатори концертів. А телеведучий мандрівник Андрій Бідняков бачиться зі своєю дружиною та малою дитиною здебільшого по скайпу. Завітаємо на концерт! Даєш 5! Рок-гурт «The Hard Kiss» святкує перший ювілей феєричним шоу у Стереоплазі. 5000 прихильників підспівують улюбленим хітам. Юлю, я вітаю тебе з п'ятиріччям гурту «The Hard Kiss». Ми з тобою зустрічаємося вперше після того, як ти сіла в крісло журі одного з найпопулярніших телевізійних талант-шоу. А як почуваєшся? Тому що гурту «The Hard Kiss» всього 5 років. І ніби це не такий великий термін, аби вже судити когось. Я довго про це думала, чи варто погоджуватися от якраз з цього приводу. Тому що у багатьох виникне питання, хто вона така, що вона судить. Але, знаєте, дуже правильно був підібраний склад журі. Тобто і по жанрам ми різні, і по вік різний. Для молоді теж потрібна музика і потрібні артисти для молоді. І якраз я, сидячи у журі, мало того, що я як музикант оцінюю, я ще як молодь дивлюся, мені подобається, я б слухала таке чи ні, і висловлюю свою думку. Ти у журі талант-шоу сидиш поруч з Костянтином Меладзе і Андрієм Данилком, які судили нещодавно тебе на національному відборі Євробачення. Чи були жарти з цього приводу? Я ж їх не знала отак близько. Ні, тому що їх до нас не підпускали, коли вони були у суддях Євробачення. І зараз я розумію, Боже, яка я дура була, що я їх боялася. Вони насправді такі класні і такі юморні, а особливо Костя Меладзе. За ці 5 років що дивного траплялося з гуртом «The Hard Kiss» і з тобою особисто? Напевно, найсмішніші і найдивніші моменти – це коли мене не впізнають без макіяжу організатори концертів. Наприклад, я можу в шарфу, в курці вийти з нашого автобусу, піти собі у готель, а організатор чекає біля автобуса, коли ж вийде Юля Саніна. Чи двічі було вже таке, коли організатор каже мені, так, бери чемодан Юлії Саніної, бери сумку Юлії Саніної, неси, он там гримерка. От. Після цього я вирішила, що хоча б вії я маю підфарбовувати навіть рано-рано вранці. По секрету всьому світу на концерті гурту «The Hard Kiss» телеведучий Андрій Бідняков з дружиною. Дуже дивно побачити вас разом в Києві, тому що Андрій весь час в подорожах, у поїздках. Ти, Настю, у Києві, власне, в декретній відпустці. Як часто ви взагалі зараз пересікаєтеся вдома? Не так часто, як хотілося б. Соціальні сети, інтернет, відеозвонки. Я кожен час стараюсь дзвонити домой, тому що... Ну, нас теперь стало больше, поэтому вот мы созваниваемся чаще. Настю, ты колись продюювала мене, хоча без накладного носа ти на мене менше схожа. В ефірі «Сучке життя» і я, її ведуча Катерина Осадчук. Чи зараз не сумуєш за тою своєю роботою, зважаючи на те, що ти зараз вдома з дитиною? Ну, если честно, некогда вообще, скучать вообще некогда. Я думала, мені буде скучно, но нет. І я немного...
вернулась в пародию, хотя вообще не собиралась. Немного снималась в 95-м квартале, так получилось. Чи є час для подорожів спільних? Ну, мы сейчас собираемся в январе поехать. Я уже сказал всем, меня не трогайте в январе. Никто вообще не звоните, забудьте мой номер телефона. Мы хотим в январе куда-то поехать, все вместе отдохнуть в Америку куда-то. Или в Мариуполь хотя бы, но все вместе отдохнуть и на Азовском море хоть куда-то. И на самом деле сейчас... диван – это самое любимое место отдыха сейчас, все вместе. Это самое, я не знаю, так, так что сказала? Сейчас все подумают, что у нас есть диван дома. Зачем ты сейчас об этом? На стуле все втроем сидим. На стуле все втроем сидим на одном маленьком, намного ценнее. Там каждый день, каждый... Ну, сейчас я сегодня только прилетел, и мы пришли вот сюда на концерт The Hard Kiss, как говорят у нас в Мариуполе. The Hard Kiss. Ты не только любишь музыку? Ти ще любиш футбол. Чи вдається попасти на матчі улюбленого Шахтаря? Я постійно стараюсь приїжджати по можливості. Я з ребятами общаюсь, я люблю этот клуб. И сейчас, как никогда, нужна поддержка донецкому Шахтеру. Они играют вне дома, без своих болельщиков. И когда у меня есть такая возможность, Настя не даст соврать. Я всегда говорю: Настя, я очень хочу поехать. Ну ладно, едь. Я, значит, машину и во Львов на матч. Но последние три матча, к сожалению, пропустил из-за работы. На меня обижаются Андрюха Пятов, Витя Коваленко, Тарас Степаненко. Ребята, не обижайтесь, я с вами. Я заядлый болельщик. У меня даже на пояснице маленький футбольный мяч. Настя, це прав? Слава богу, нет. Но я думаю, что если бы какой-то важный матч был в день нашей свадьбы, свадьбу бы перенесли по-любому. Человек-болевальник, горе в родине. Как-то нормально. У нас очень так, много Настя, футбола. Не слушай, что тебе говорят. Не выходили никуда и больше никуда не выйдем больше. Не общайся ни с кем. Не слушай, это все ложь. Все мы правильно делаем. Мы все правильно? Мужчины да. Все такие. Мужчины-болельщики, да? Это счастье, да, семье, все. Радость, удача. И-а! Дружня підтримка. Вітають колег зірки електронної музики. Артистичне подружжя Онука та Манекен. Хочу привітати вас з одруженням. Зрештою, після 8 років стосунки ви вирішили нарешті побратися. Цьому одруженню передувала пропозиція руки і серця. Це відбувалося в машині на парковці МакДрайву за 5 хвилин до потягу, але це наш стайл життя, тому це було абсолютно лаконічно, гармонійно і так, як мені, напевно, цього би хотілося у мріях. Ви вирішили побратися, також достатньо оригінально. Ви вирішила з Києва поїхати до іншого міста тільки тому, що вам до вподоби місто, до Чернігова. Не тільки тому, що до вподоби, тому що я родом із Чернігова, тобто моя родина по маминій лінії, і моя бабуся, якій вже 85 років, і на честь якої і дідуся названий проєкт «Онука», все ж таки, вона мріяла про моє одруження, про весілля, ну це, звісно, була її така ціль потрапити, і для того, щоб їй це було легше зробити, ми просто всіх гостей і родичів запросили до Чернігова. Мені здається, що вибір Раксу настільки нам був в тему, іншого слова не можу підібрати, тому що він настільки пострадянський, постапокаліптичний, але настільки естетично неперевершений, що це той єдиний Ракс, якому я могла би уявити своє офіційне весілля. Чи плануєте ви поповнення в родині? Конечно, друзья, конечно же, мы планируем. Мы планируем и дом построить, и обязательно ребенка родить. Конечно, это следующий этап, и он обязателен, он неизбежен.